Сумах поліцейські затримали двох чоловіків, які скоїли розбійний напад. Зловмисники наносили удари палицею та руками, а потім, скориставшись безпорадним станом, вихопили у потерпілого мобільний телефон та втекли. Через декілька годин працівники поліції встановили і затримали зловмисників. Дії нападників слідчі кваліфікували як розбій та відкрили кримінальне провадження. До поліції надійшло повідомлення про розбійний напад в одному з під'їздів будинку по вулиці Петропавлівській в місті Суми. За вказаною адресою негайно виїхала слідча оперативна група поліції. Перебуваючи на місці події, правоохоронці встановили, що близько 15-ї години, коли потерпілий повертався додому, уже в під'їзді його наздогнали двоє невідомих, які почали наносити йому удари кулаками та палицею по голові і тулубу, після чого вихопили мобільний телефон у потерпілого та втекли. У ході проведення першочергових оперативно-розшукових заходів працівники поліції встановили осіб нападників. Ними виявилися раніше вже судимі 38 та 26-річні мешканці обласного центру. Обох зловмисників поліцейські затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На даний час слідчими Сумського районного управління поліції під процесуальним керівництвом окружної прокуратури міста Суми нападникам повідомлено про підозру за частиною 4 статті 187 «Розбій Кримінального кодексу України». Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Слідство триває.